Всім привіт! Мене звати Хомко Володимир, я учасник 27-ї української антарктичної експедиції. Це уродженець Тернопільщини. Він наймолодший за всю історію учасник експедиції на українську станцію «Академік Вернадський». В Антарктиді 21-річний хлопець виконує обов'язки системного адміністратора, адже має технічну освіту. У серпні торік Володимир подав заявку на участь у черговій експедиції. Я насправді надіслав останні дні практично своє резюме. І потім довелося чекати теж більше місяця, але потім все-таки написали, що потрібно приїхати в Київ на технічну співбесіду. Через початок повномасштабної війни в Україні команда не встигла вилетіти з Києва. Відтак вони відправилися до Польщі, звідти до Катару, згодом до Бразилії, далі була Чилі. А там із місцевого порту на Криголамі полярники приплили до станції «Академік Вернадський». Ця подорож тривала приблизно місяць, каже Володимир. Перший раз бачу айсберг, такий вау. Перші острови, це неймовірно. Відео взагалі не передає цього всього. Пінгвіни теж смішні, падають там, смішно ходять повільно. Це кабінет, де працює Володимир. Хлопець каже, головне завдання системного адміністратора в Антарктиді – підтримка роботи різних систем, насамперед інтернету. І також радіозв'язок, бо кожен, хто виходить навіть на острів, він має брати з собою рацію. Коли випливаєш на зодіакові, теж обов'язково брати свої рації. Також хлопець має нічні чергування. Відтак, щогодини повинен перевіряти всі приміщення станції та обладнання. Дизель-генератори, котли, дистилятори води. На станції є всі умови для проживання, розповідає Володимир. Зокрема, є 6 кубриків. Це приміщення, в яких полярники сплять. Схожі на плацкарт. Під час зимівлі в основному люди живуть по двоє або по одному. Коли сезон, всі кубрики повністю заселені. Їжу для полярників 27-ї антарктичної експедиції готує кухар Олег. На столах зазвичай українські страви, розповідає Володимир. Борщ, вареники, дирни. Я в себе вдома так не їв. Полярники на станції мають змогу почитати книги та зайнятися спортом. Також є приміщення для відпочинку. Там зберігаються музейні експонати, розповідає Володимир. Зокрема, фотографії з експедицій, альпіністські спорядження, валюти різних держав, настільні ігри та музичні інструменти. Ще одна традиція, яка залишилася ще з давніх часів, це коли туристки, жінки приїжджали на станцію, бармен їм наливав якісь алкогольні напитки взамін на бізгалтери. Ця традиція далі збереглася, і тут є така колекція. В Антарктиді полярники відзначають християнські свята, розповідає Володимир. Ось так, наприклад, один із учасників експедиції, Сергій, розмальовує великодні яйця в метеокабінеті. Також на острові поблизу станції є капличка. Тут полярники освячують Пасху. Експедиція триває рік, каже Володимир. У ній беруть участь 14 людей. Під час експедиції науковці досліджують верхню частину атмосфери Землі, вивчають антарктичних тварин та рослин. Клімат, зокрема глобальне потепління, розповідає Володимир. Наші науковці проходять з георадаром, визначають, де які є межі цього льодовика, як він зміщується з кожним роком. Хлопець розповідає, сумує за рідними та друзями, каже, на Південному полюсі за тисячі кілометрів від батьківського дому переймається долею України. Ми бачимо, як діти маленькі там продають якісь коктейлі, якісь лимонади, якісь сувеніри для того, щоб зібрати гроші і допомогти нашій армії. Тому завдяки такій згуртованості ми переможемо обов'язково. Мирослава Західна, новини на Суспільному, Тернопіль.